своє шкільне життя знімають учні 17 навчальних закладів із різних областей. Започаткувала проєкт вчителька із Прикарпаття Галина Пирин, одна з кращих освітян України. Кожна наступна серія з одного боку – продовження попередньої, а з іншого – нові актори і нові повороти сюжету. Діти все роблять самі – від сценарію до монтажу. Мета – згуртувати, навчитися спілкуватися і розказати про свої проблеми. Як знімають реаліті, бачила Світлана Ковбиця. Мені так хочеться досягти чогось в житті. Це перша частина серіалу, який знімають школярі. Історії зі стартового ролика – справжнє завдання кожної наступної частини, художнє продовження попередньої із новими героями. Time goes by, and I've been holding everything. 16 років, кохання та підліткові проблеми. В кадрі Юлі не доводиться грати, усе як в житті. Єдине, що змінили ім'я, на екрані дівчина Мар'яна. Ми дружимо в реальному житті і зіграти якусь любовну історію, любовний трикутник, де хлопці повинні ненавидіти один одного, я повинна любити якби обох. Учні Долинського фізико-математичного ліцею самі писали сценарій. Кожну сцену проганяли десятки разів, не вистачило акторського досвіду. Усе фільмували на телефон та фотоапарат. Краєвиди знімали з дрона. Тут дуже така заворожуюча атмосфера. Тиждень на зйомку, ще стільки ж на монтаж. Спрогнозувати сценарій серіалу неможливо, бо кожну наступну серію готує інша школа, підхоплюючи естафету. Вже є 4 серії. Ілона першою грала головну героїню Мар'яну. Її історія справжня. А от сюжет наступних серій дівчину здивував. Найбільше мене шокувало – це іменно історія з любовним трикутником. Тому що я в реальному житті я би ніколи не подумала, що я можу бути з кимось з Павлом чи з Віталіком. І це для мене справді було дивно. Медіапроект започаткувала вчителька Галина Пирин. Каже, суть у тому, що школярі не лише фантазують та експериментують, знімають і монтують відео. Вони по-справжньому розповідають про свої проблеми, які зрозумілі підліткам усієї України. А ще кожна серія містить елементи шкільної програми. Експеримент – це перше, а друге – це розвиток потенціалу учня, вміння працювати з камерою, вміння подолати страх спілкування перед камерою. До реаліті долучилися навчальні заклади з Тернопільщини, Львівщини, Херсонщини, Миколаївщини та Києва. Загалом 17, більшість із них сільські. На батьківщині проєкту планують наступного року залучити всі школи свого району. Діти телефони з рук не випускають, гаджети заполонили нашу роботу, освіту. І це потрібно, оскільки навіть вчителі не все зараз вміють, не встигають за цим науково-технічним прогресом. Учні допоможуть вчителям, вчителі допоможуть учням. Серіал хочуть завершити до травня. Журі з кращих вчителів України, акторів та продюсерів обере 3 переможців. Призи – професійне обладнання для зйомок. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, «Факти ICTV».